Не пускає його, але залишається шайбою білий Барс і пас на п'ятак, нікого там немає з партнерів. Пішов Дорофєєв сам, Дорофєєв залишає пас на Крисанова, Дорофєєв! Дорофєєв і Крисанов організували восьму шайбу у ворота білого Барсу, ну вже розгром. Дорофєєва нам показують, ну там з Крисановим вони обігралися декілька разів, подивимось, хто з них все ж таки відзначився. Ну і Дорофєєв. Дорофєєв свою шайбу організовує. Все ж таки на Каракулько записують шайбу, він третім там був. Дорофєєв і Крисанов в асистентах у Каракулько. 8-1 рахунок. І 9-1. Дуже швидко Дніпро іще одну шайбу закидує. І розчарований Кирило Кучер. 9-1. Так, Чернишенко майже з синьої лінії, потужний кидок. Не бачив момент китка.